Співробітники Служби безпеки України викрили військовослужбовця на хабарі від призовника за сприяння в ухиленні від військової служби. За винагороду він обіцяв вирішити питання про визнання його непридатним до проходження військової служби за станом здоров'я. Встановлено, що співробітник одного із центрів комплектування та соціальної підтримки Черкащини вимагав кошти за вплив на військово-лікарську комісію та військового комісара одного з районних центрів для прийняття ними рішення про видачу призовнику відповідного військового квитка про непридатність. У межах кримінального провадження за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України вирішується питання щодо повідомлення зловмиснику про підозру. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності всіх причетних до протиправної діяльності осіб. Викриття та блокування правопорушення здійснювало управління СБУ в Черкаській області спільно зі слідчими Нацполіції за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Центрального регіону.